вечір, шановні друзі. Сьогодні, напередодні свята Дня місцевого самоврядування, відбувся урочистий прийом голови Харківської обласної ради Чернова Сергія Івановича та голови Харківської обласної державної адміністрації Добкіна Михайла Марковича. За вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток Харківського регіону, сумлінну працю, високий професіоналізм і відданість справі, почесними нагородами Верховної Ради України і Харківської обласної ради були відзначені кращі працівники органів місцевого самоврядування Харківщини і народні обранці, які знаходяться сьогодні з нами у цій чудовій залі. Ми поздоровляємо усіх присутніх з наступаючим святом – Днем місцевого самоврядування. Щастя вам, здоров'я і нових трудових досягнень. Село Божанська земле, ти нам рідна мати, моя батьківщина, мила сторона, пролунає гімн наш щиро і завзято. Харківщина славна, святом всіх віта! Шановні друзі, сьогодні ми зустрілися в цій чудовій залі з нагоди ще однієї події, яка є дуже цікавою і важливою не лише для Харківщини, але й для всієї України. На нашій багатій на таланти слобожанській землі ніколи в історії не було професійного колективу, в якому б на високому рівні було поєднано музику, пісні і танці. І ось, з ініціативи голови Харківської обласної державної адміністрації Михайла Марковича Добкіна навесні цього року з'явився творчий проєкт «Великий Слобожанський ансамбль пісні і танцю», для здійснення якого було залучені професійні митці на чолі з нашим талановитим земляком, народним артистом України Борисом Колнагузенком. Сценічний шлях молодий колектив почав 7 травня з участі в концерті на честь 90-річчя єпископа Харківського та Богодухівського Никодима. З цього першого виступу стало зрозуміло, що на мистецькому небосхилі Харківщини народжується яскрава зірка. Підтвердження тому стали виступи колективу в святкових концертах до Дня Перемоги та Дня Незалежності України на сценах нашого міста. Високу оцінку глядачів та міністра культури України отримав ансамбль за свою програму у вересні на всеукраїнському етнофестивалі «Печеніське поле». З величезним успіхом пройшли концерти в Бат-Ямі, Ашдоді, Хайфі, де 10 діб тому танцювальна група ансамблю представляла мистецтво Харківщини в Ізраїлі у рамках Днів культури України. Дуже символічно, що сьогодні, в День місцевого самоврядування, самий молодий, але вже відомий творчий колектив України презентує нам свою концертну програму. З подвійним святом вас, шановні друзі! Вас вітає Великий Слобожанський ансамбль
пісні і танцю. Весняночко, паняночко, де ти зимувала, у садочку на пеньочку пряла на зорою. Юрія, Юрія,
Це був жіночий склад ансамблю. А зараз чоловіки танцювальної групи ансамблю виконають парубоцькі жарти. Солісти, лауреат міжнародного конкурсу Артем Мороховець та Олег Мандриченко. Thank you.
Українська народна пісня в обробці Івана Бідака. «Не сходило вранці сонечко». Виконує хорова група ансамблю. Солістка Ганна Кузема. Диригент, головний хормейстер ансамблю Михайло Когутич. Ці сонечко, хтось постукав у віконечко, віконечко відчинялося, я молода дивувалася, прилетіла дрібна пташе. Чи то пташка щебетушечка, чи то пташка щебетушечка, чи козаченькова душечка. Українська народна пісня в обробці Якова Яценевича. «Сусідка». Заспіваймо пісню веселеньку про сусідку молоденьку.
Фантазія для цимбалів Василя Пападюка. Виконує оркестрова група ансамблю. Солістка Тетяна Стрілець. Диригент, лауреат міжнародних конкурсів Андрій Стрілець.
вокальна хореографічна сюїта «Буде весілля» виконує весь склад ансамблю. Солісти, лауреати міжнародного конкурсу Катерина Вовк, Тимур Ілдошев, Анастасія Кравчук, Іван Василина, а також Олексій Князьков і Олег Мандриченко.
Українська народна пісня в обробці Івана Бідака. Ой, не Івана, та й накупала. Солістка Олена Павленко. Ой, на Івана,
Українська народна пісня в обробці Анатолія Авдієвського. Солістка Дарина Кравченко. Диригент Роман Пасєка. Українські награвання. Оркестрова п'єса. Музична версія лауреата міжнародних конкурсів Андрія Стрільця. Виконує оркестрова група ансамблю. Thank you.
український танець «Гуцулка-космачанка». Thank you.
Українська народна пісня «Ой, чи то кінь стоїть» виконує чоловічий вокальний ансамбль. Російська народна пісня в обробці Юрія Аужнєва та народно-сценічний танець «Вийду на вулицю» виконує весь склад ансамблю. Солісти Володимир Якобишин, лауреати міжнародних конкурсів Анастасія Кравчук та Іван Василина. Гляну на село,
нею прямо кидает жар. Раньше гулял я в зеленом саду, думал, на улицу век не пойду. Под вечер аж пятки горят, ноженьки быстрее в пляск упадят. На улицу к девкам пойду, голосом звонким я им подпою. Эй, гуляй, красивые! Соловушка поет, а там под горою эх, пляска идет. Эх, голосистые звонки поют, доброму молодцу спать не дают. Эх, голосистые звонки поют, доброму молодцу.
Українська народна пісня в обробці Михайла Когутича. Ой, у вишневому садочку. Оркестрування Анатолія Дудки. Народна пісня «Терниця». Yeah.
Українська народна пісня в обробці Віктора Захарченка. Розпрягайте, хлопці, коней! Вокальна хореографічна композиція «Вітає Україна» виконує весь склад ансамблю.
стрілець. Головний хормейстер Михайло Когутич. Художній керівник і головний балетмейстер, народний артист України, академік, почесний громадянин Харківської області Борис Колногусенко. Квіти від голови Харківської обласної державної адміністрації Михайла Марковича Добкіна, Харківського міського голови Геннадія Адольфовича Кернеса, голови Харківської обласної ради Сергія Івановича Чернова. Ансамбль пісні і танцю.